Схоже, в 25-му році я ходив колами навкруги створення контенту. І сьогодні 1 січня, і я вирішив, що досить це терпіти. І я буду створювати контент, я буду створювати такі відео. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Дмитро. Я бізнес-аналітик в аутсорсі з вже можу сказати, з багаторічним досвідом. І я буду ділитися з вами чимось з бізнес-аналізу. Я буду ділитися з вами інформацією, як я будую контент, свою стратегію, всякі такі штуки. А також я будую офлайн-спільноту у Валенсії і, можливо, потім вийде на світовий масштаб. І всім цим, і, сподіваюся, іншими корисними речами я буду ділитися в своєму блозі. З 2026 вас!